12 квітня у Чернігові. Рівень води в Десні в межах міста Чернігова продовжує зростати. За минулу добу він піднявся на 13 сантиметрів і станом на 8 годину 12 квітня складав 509 сантиметрів над нулем поста. Учні 7-9 класів змагалися в знаннях англійської мови. Філологічний квест «Мандруючи світами» пройшов у художньому музеї імені Галагана. Так, сідьмою пиши, Керат. Красунь Чернігова зібрали у 19-й школі. На канікулах тут проходить конкурс краси та грації «Міс Весна-2018». Обиратимуть найкращу учасниці із різних шкіл міста від 5 до 10 класу. Всього 16 конкурсанток. Рятувальники б'ють на сполох. 29 пожеж минулої доби сталося в Чернігівській області, 23 з яких у природних екологічних системах. Двоє людей загинуло. Традиційно у світлі дні Великодня у Борисоглібському соборі пройшов концерт з молитвою за Україну. Поєднання народного співу з церковним є унікальним і вражає глядачів. Близько сотні спортсменів долали легкоатлетичний крос у міському парку культури і відпочинку. Бігли дистанцію у 1, 3 та 5 кілометрів. Якщо хтось підготовлений добре, то може йому і добре, але взагалі дистанція складна.